Шведський проєкт «Шкільні сади перемоги» реалізовують у Копичинцях. Про це розповів секретар Копичинецької міськради Андрій Патола. За його словами, в цьому проєкті беруть участь команди старших класів двох шкіл громади. Учні висадили овочі на площі 8 сотих, а восени змагатимуться за кращий врожай. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації дуже гостро стало питання продовольчої безпеки в нашій країні. І долучилися 3 громади Тернопільської області, які в рамках шведського проєкту підтримки децентралізації, 3 громади, навчальні заклади, так садять продукти першої необхідності. Обрано 3 культури, 2 школи садять ці культури, це буряк, цибуля і капуста, як ви бачите, так. І потім будуть в кінці вони будуть змагатися, хто кращий врожай зібрав, так. І також вони висвітлюють це в соцмережах і також популяризують там цю справу і отримують лайки, і так це також буде впливати на оцінення. Андрій Патола розповів, також шведський проєкт «Шкільні сади перемоги» допоможе забезпечити школи сучасним лабораторним обладнанням для вивчення біології та агрономії.